Чому Зоотрополіс 2 зібрав більше мільярда доларів? До чого тут Кока-Кола та Volkswagen? Навіщо в фільм взяли реслерів і які жахливі відсилки нам показали? Все це ви дізнаєтесь у цьому відео. А ще я покажу понад 50 відсилок та пасхалок, тож будьте обережні, тут будуть спойлери. Це канал Шопа Кіно і ми починаємо. Якщо подивитись на збори Зоотрополіса, то вони вже перевищили 1,28 мільярда доларів по всьому світі, з яких більше 270 мільйонів у Китаї, а це досить значна доля. За тиждень до прем'єри там було продано понад 90% квитків, а це приблизно на 30 мільйонів доларів. Це зробило його найшвидше розпроданим анімаційним фільмом у Україні. Завдяки аватарам кей-поп групи Stray Kids, міжнародним знаменитостям у камео та ще більшій кількості пасхалок і відсилок, творцям вдалося підняти інтригу ще до прем'єри. У рекламній кампанії також були колаборації з брендами, наприклад, Volkswagen, які перетворили на Wolfswagen. Компанія також активно використовувала соціальні мережі та медіа для просування прем'єри. Кінематографісти явно доклали чимало зусиль до світоустрою сиквела, поглибивши історію заснування Зоотрополісу та розширивши його всесвіт. У результаті сиквел занурює глядача ще глибше, ніж перша частина. Звісно, все це вкупі підвищило потік грошенят в кишені творцям. Якщо говорити про технічні та анімаційні досягнення, то у сиквелі рівень вийшов вищим, ніж був в першій частині. Завдяки уважному вивченню поведінки реальних тварин аніматорам вдалося дуже точно передати їхні особливості. Наприклад, котячі, зокрема рисі, демонструють поведінку, яку миттєво впізнають власники котів. І щоб персонажі не виглядали як люди в костюмах тварин, кожному виду створили унікальний цикл ходи. Загалом у фільмі з'являються від 67 до більше ніж 180 нових видів тварин. Тому виробництво в декілька років та залучення сотень фахівців зробили Зоотрополіс 2 одним із масштабних проєктів в історії Дісней. Найскладнішим персонажем для аніматорів став Геррі. Його луска деформується разом із тілом, тож стандартних технологій було недостатньо. Команда розробила новий інструмент для імітації понад 3000 реалістичних лусочок. Оскільки у змії немає повік і кінцівок, передати емоції було надзвичайно складно. Натхнення шукали у класичних 2D-анімаціях, таких як Книга джунглів та Робін Гуд. Легендарний аніматор Ерік створив намальовану вручну тести рухів, які згодом перенесли у 3D. І я, як людина, яка непогано знається на 3D, можу лише аплодувати такій роботі. І якщо з візуальної точки зору Зоотрополіс 2 дуже красивий, то за емоції в ньому відповідає не менш професійна команда. Тільки уявіть, над озвучкою працювало від 40 до приблизно 70 акторів, а деякі з них ви знаєте вже багато років. І це ще раз показує масштаб і ресурси, які Дісней задіяв для цього проекту. Ключового персонажа Геррі озвучив Ке Х'юй Кван, лауреат премії Оскар. І його особиста історія іммігранта перегукується із історією самого Геррі, саме тому його гра звучить дуже щиро. Шакіра повертається до ролі Газелі та виконує нову пісню Зуу, яка присвячена повазі і прийняттю відмінностей. А ці реслери, відомі як суперники в реальному житті, у фільмі грають комедійних партнерів-суперників. А ближче до фіналу з'являється Коала, її озвучив Роберт Ірвін, відомий захисник дикої природи, який вже багато років займається збереженням коал. Усі ці аспекти разом роблять Зоотрополіс 2 надзвичайно красивим і продуманим фільмом. І поки одні глядачі насолоджуються сюжетом та жартами, інші вмикають режим Шерлока і шукають деталі та відсилки. І справді, тут є що шукати. Адже у фільмі повно прихованих натяків навіть у найдрібніших деталях. Наприклад, коли Нік вмикає телевізор, багато хто з уважних глядачів пізнає знайомі мотиви та відсилки. Дісней, Стар... Стоп! Давай по порядку. Початок дня Ніка і Джуді дуже схожий на фільм «Форсаж», «Гобс» і «Шоу». Це крутий прийом, який одразу задає ритм історії та показує їх повноцінний дует з контрастними характерами, але спільною динамікою. На самому початку мультфільму звучить швидкий та енергічний мотив. Це саундтрек композитора Майкла Джакіно з назвою Hot Pursuit. Очевидно, творці добре розуміли, яка аудиторія оцінить таку назву. У цій же сцені можна помітити ще одну пасхалку до Майерс,
однієї з найбільших у світі компаній з морських перевезень. На картузі Ніка є наклейка Морозова. Якщо вам вона показалася знайомою, то це не випадково, адже це пасхалка до однієї з його перших афер, де він топив морозиво і перепродавав його. В автоматі ми бачимо широкий вибір напоїв: капсода, морквяна сода та коала-кола, тобто Кока-Кола. А в іншій сцені фірмовий білий медвідь тримає напій, який дуже схожий на скляну баночку Кока-Кола. Книга «Партнерство для чайників», яку герої отримують після терапії, це пряма пародія на відому серію книжок Ордуміас. По дорозі додому Нік проходить повз логотип Зуніло, зоотрополісну версію японського бренду Uniqlo. І я так розумію, що для Zootropolis 2 випустили нову колекцію графічних футболок для фанатів. На Джуді в метро можна помітити пародію на логотип авіакомпанії Air Canada. Ми добре бачимо телефон Джуді, коли вона розмовляє з батьками. На ньому видно логотип із відкушеною морквою, пародія на логотип Apple. Зугли – це пародія на пошовик Google. А в результатах пошуку видно логотип новин, який дуже нагадує одну з локальних студій новин. Фурієті, скоріше за все, є відсилкою до фанатів Фурі світу. До того ж, логотип сервісу дуже нагадує логотип Вікіпедії. У світі Зоотрополіса є свій відеохостинг ЄВТуб, аналог нашого YouTube. Надію, що там теж хтось залипає на мої ролики. Сцена з Ніком і його квартирою буквально наповнена деталями. Фітнес-центр слонів у 23-му році спочатку створили для зони Зоотрополіс у шанхайському Діснейленді, і лише згодом він з'явився у самому мультфільмі. Номер квартири 23 відсилає до 1923 року, року заснування Дісней, та фан-клубу D23. Постер на стіні повторює візерунок килима літака з Аладдіна. А на журнальному столику лежить комікс-пародія на Тора від Marvel. Але замість Marvel на обкладинці вказано JB Comics, ініціали режисера Джареда Буша. Коли Нік вмикає телевізор, багато хто з уважних глядачів впізнає знайомі мотиви та відсилки: Disney, Star Wars, Marvel, Pixar, ESPN, Fox та National Geographic. В фільмах є такі стрічки, як Андор, Прометей, скоріше за все дві частини про Чака Норріса, Хемілтон та Міцний горішок. Далі не дуже видно, що саме, але скоріше за все це Вольт, Людина-бензопила, Футурама, Льодовиковий період та Gravity Falls. А сама назва сервісу Hulu Zoo, очевидно, відсилає до стрімінгового сервісу Hulu. Новий мер Зоотрополіса – Кінь, колишня кінозірка. І в одному зі своїх фільмів він виглядає точнісінько як Чак Норріс у стрічці «Вторгнення в США». Фіолетовий костюм, який Газель одягає на бал, дуже схожий на той, що Шакіра носила на одному зі своїх концертів. Коли головні герої переодягаються у святкові костюми перед балом, Джуді одягає жовту сукню. Майже таку саму носила Бель у мультфільмі «Красуня і чудовисько». Також такий самий колір і настрій має сукня героїні Ла-Ла Ленду. Багато хто відразу впізнав відсилку на Рататуя. До речі, на фоні звучить музика ж цього ж самого мультфільму. А сам незадоволений єнот може бути не просто з шефом, а відсилкою до сцени з фільму «Все скрізь і одразу», де замість щура під ковпаком сидить розмовляючий єнот. У сцені розмови Джуді з Гаррі Нік перериває бесіду ударом сковорідки по голові, і сама сцена і вираз обличчя змії відсилає до Рапунцель, де принцеса так само вирубає Юджина ударом сковорідки. Коли мер Кінь відстукує копитом число інших повалених мерів, це пасхалка до розумного Ганса, коня, що став відомим на початку ХХ століття у Німеччині. Він відстукував копитом правильні відповіді на різні приклади. Майже так само робить і мер у Зоотрополісі. Коли Джуді та Нік потрапляють до кримінального боса, видно, що його фабрика шиє сумки. Логотип і назва Гнучі натякають як на саму антилопу Гну, так і на всесвітньо відомий бренд Гуччі. У сцені болотного ринку на задньому плані з'являються одразу кілька вивісок. Гротто Аріель відсилає до Русалоньки, магазин приманок і спорядження крюка до Пітера Пена, а клуб 33 – це закритий віп-ресторан для обраних у парках Діснейленд. Також цей район зустрічає нас відсилкою до Футурами, трубами для швидкого пересування містом. Різниця лише в тому, що в трубах Футурами було повітря, а не вода. На вішалці висять мишачі вушка, точнісінько як сувеніри з парків Дісней.
Сам Мориш у комбінезоні та кепсі нагадує Маріо. Якщо не вірите в схожість, придивіться до логотипу на його головному уборі. Там написано Blubber Bros. Plumbing. Пряма відсилка до Super Mario Bros. Коли Морж переправляє героїв через болото, він вмикає музику, яка є пасхалкою до мультфільму Леді та Бродяга. Коли головні герої опиняються в притулку рептилій, там можна побачити табличку з написом у містера Тоуда. Це відсилка до атракціону з такою ж самою назвою в парку Діснейленд. Одна ящерка в гурті одягнена в футболку з логотипом Crocs. Неонова вивіска під назвою Bug Light – пародія на Bud Light. У в'язниці Бобриха та Нік зустрічають вівцю з першого фільму. Вона сидить за склом у камері, яка виглядає точнісінько як клітка Ганнібала Лектора в фільмі «Мовчання ягнят». Коли герої їдуть по пустелі і натрапляють на фестиваль під назвою Burning Man, тобто «Горючий савець», це відсилка до знаменитого Burning Man. Це щорічне масштабне мистецьке і музичне свято пустелі Невада. Коли зебри потрапляють у намет газелі, вона бере реванш за попередній інцидент і завдає їм ударом ліктем зверху. Цілком логічно, враховуючи, що зебр озвучують професійні реслери. У стікері є ключові відсилки до майбутнього. Зокрема, наклейка з паролем на комп'ютері Пола, що розшифровується як «третя частина реальна» і «птахи теж». Це натяк на Зоотрополіс 3 та появу птахів, що підтверджується пташиним пером, яке падає на підвіконня Джуді після титрів. Шкода Когтя озера. Під час перевірки з вибором сиру йому довелося точно не солодко. Це відсилання до реальних інтернет-капч, де користувачів просять ідентифікувати об'єкти. Сцена воскресіння Джуді, коли їй просто в груди вводять антидот, напряму нагадує кримінальне чтиво. Саме так у фільмі оживляють героїню уколом адреналіну просто в серце. Ближче до фіналу простежуються очевидні паралелі з крижаним серцем. Рись поводиться майже так само, як Ганс. Спочатку зраджує Джуді, вводить її отруту і залишає помирати в замкненому приміщенні, а потім з'являється перед Ніком. У фільмі є блискучі відсилки та пасхалки до Сяйво. По-перше, фрагмент музики, що звучить, коли вперше показують лабіринт, дуже схожий на саундтрек з Сяйво. По-друге, сам лабіринт та ракурси зйомки дуже нагадують сцену з нього. І по-третє, Бобриха епічно прогризла двері. Маленький, але крутий момент проникнення головних героїв до хати. У моменті, коли герої знаходять приховане місто рептилій і вмикають в ньому світло, сцена нагадує кадр із фільму «Скарб нації». Після того, як Рись отримує ляща сковорідкою і непритомніє, напарник синка вимовляє фразу, яка є прямою відсилкою до фільму «Бейб», де фермер говорить знамениту репліку «Добре, кабанчику. Молодець». У фінальних діалогах Нік зізнається Джуді в коханні, кажучи, що таке трапляється раз на 10 років. У фільмі не могли обійтися без музичних інструментів та пародій на їх бренди. Цього разу це Casio, але в Золотрополісі він називається Кастіо. У фіналі титрів можна побачити триокого кота, персонажа майбутнього мультфільму ХКС. А чи знали ви, що команда Зебро насправді це не дві зебри? І це дуже прикольно. Один бро, справжня зебра, а другий кінь, який просто імітує зеброві смуги. Особисто я прям не одразу це замітив і був доволі здивований, коли про це дізнався. Незаконний бізнес DVD Дюка повертається, і цього разу у нього є нова партія піратських копій для продажу. Боб Айгер, нинішній генеральний директор Дісней, озвучив тигра-метеоролога Боба Тайгера, який з'являється під час перемикання каналів. Баба Шоп дуже схожа на перукарню з парку розваг Zootopia Land. За словами Джареда Буша, команді настільки сподобалась овеча перукарня з парку, що її вирішили додати в Зоотрополіс. Як готувався цей випуск, ви зараз бачите на екрані. На нього пішло дуже багато часу, особливо з нашими відключеннями світла. Тож, будь ласка, не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Хоча є ще багато деталей, які можна було б додати, але це вже зовсім інша історія.